Доброго дня. Вот забрал я свою вторую коробку. У нас сегодня вот такая вот хуйня родится на двери. Это моя вторая коробка. Это моя новая коробка. Перебрав я, вложив в коробок одну коробку, поміняв вторичного вала, насоса перекинув в цієї коробки, також поміняв всі диски скріплення, ось іде. Зараз розбираю цю коробку і буду її ставити на машину. Ну а сьогодні така от погода. Річки течуть. Беру коробку, покажу. Також мені треба от куличко поставити от сюди. Тут не перло газу. Тут покрою. Так от виглядає маховик. Кучики маховику вроді ще нормально, не шатається, міняти не буду. Зараз будемо працювати тут. Поставлю колечко, закріплю, покажу. Так, поставив я глушителя на місце. Скрутив вихлопну. Зараз будемо пробувати заводити. Дивіться, чи не протягози. Сьогодні того разу пробував завести. У мене не вийшло. Почав вимахуватися стартер. Зараз знімаю стартера. Буду робити стартер. Всім до стартера покажу. Ось те почали зацяти кліми. Стартер знятий. Буду пробувати ставити сцеплення. Корзину. Диск. Так. Є корзина, є сцеплення. І це треба вставити хоч от сюди. Сюди з-під низу. Запхати і поставити. Жалко, що знімаю на телефон. Так. Що разом робити і знімати не зможу. Буду показувати вам поетапно. Все, хлопці. Сцепление на месте стоит. Все прикручено. Зараз буду регулировать. Відрегулирую сцепление. Можно ставить. Не, раньше треба чекати, поставить же стартером за тоді коробку. Так, все, працюємо далі. Знімати, показувати. Так. Все, хлопці, поставлю все на місце. Пущу стартер. Стартер на місці. Стартера зробив. Поставленого бендікса. Далі. Сцепление на місці. Корзина на місці. Завтра буду ставити коробку. І прикручувати кардана і пробувати заводити. Далі мене чекає варити кузова. Буду варити кузова, починати. А потім буду красти. Цікаво мого. Ладно. Треба заокруглятися, їхати додому. Ось такий сьогодні етап робити я провів. На даний момент.